Черкаська окружна прокуратура звернулася до господарського суду Черкаської області з позовом про те, щоб скасувати рішення Сагунівської сільської ради, яким було передано земельні ділянки в користування, але фактично це було продовження поновлення договору, і повернути земельну ділянку до Сагунівської сільської ради, таким чином припинити всі правовідносини з Стовломовити. Я як юрист вважаю, що такі дії прокуратури можуть мати негативні наслідки, тому що якщо припустити, що буде задоволений позов, в такому випадку Сагунівська сільська рада понесе втрати місцевого бюджету, оскільки Стовломовити являється великим роботодавцем, і всі прекрасно це знають, це публічна інформація про те, що є основним бюджетоутворюючим підприємством, це також призведе до втрати робочих місць, що знову-таки, в свою чергу, вплине на надходження до місцевого бюджету у вигляді податків ПДФО, які сплачує роботодавець. Крім того, це ж призведе ще й до простою земельної ділянки, на якій не буде використовуватися належний спосіб, як то передбачено цільовим призначенням, буде забруднення, засмічення земельної ділянки і неефективне її використання. Це рішення приймала сесія, воно законне, легітимне. По-друге, цього хотіли люди. Люди перестрічали депутатів і просили, щоб вони прийняли це рішення. Тому що люди мають робочі місця, у нас 100 робочих місць. І я вам скажу, зарплати вони в білу, тобто вони легально платяться, не в конвертах. І зарплати там непогані, ну, на даний момент. І люди зацікавлені в цьому. Коли вони заходили, вони обіцяли, що будуть утримувати стадіон, ферму і воду. Понимаєте? І на даний момент вони це виконують. У нас ферма сучасна, взагалі сучасне обладнання, молоко дуже хорошої якості. І люди можуть його купити. Ну, вони продають його дешевше, ніж в магазинах. І воно якісне. Ну, дуже, і це дуже здорово. Ну, представте собі, я навіть не уявляю, як другі села живуть без молочних ферм. Це треба покупати тільки молоко. Магазині. Коли є запит, допустимо, від бібліотеки, нам треба був кондиціонер. Треба був кондиціонер в спортивному клубі. Вони купили, поставили за свій рахунок. Дорогу, яка належить області, іноді вони її латають, бо як не можна взагалі зовсім проїхати, а не латає область, то вони включаються. І саме основне, що коли був у нас буревій у 21-му році, ви знаєте, я не уявляю, як би ми справилися без них. Вони дали техніку, дали людей. Ми розтягували ті дерева, розпилювали, таскали їх. Ну, там було все завалено, і це треба було швидко розгребти. Плюс допомога, навіть в мене бувають такі сім'ї, де ну, не можуть купити дров. Я прошу, там завезіть, завозять. І купляють в заклади, то вони куплять ноутбуки, то якийсь там телевізор. Ну, по потребі заклад просить. Плюс дає молоко, дають молоко, і ми можемо робити творог і печемо на армію завдяки цьому молоку. Ну, тобто не купляємо хоч творог, ну, сир, бо він же дуже дорогий. І водогону вже 60 років. Ну, уявіть собі, як він без кінця і краю рветься, і його треба лагодити. І це все робить Стовломовити. Вони в оренді взяли воду. І тим більше вода вона убиточна, тобто убитки вони покривають самі. І головне, що ця вода є в селі, і це централізована вода. І, ну, допустимо, громада б не змогла за таку ціну утримувати її, вона була б набагато дорожча. І я вам скажу, і важко знайти техніку, зачастую спеціалістів це все лагодити, а це, ну, великий об'єм роботи.